Робочий об'їзд покровський міський голова почав з багатогалузевого комунального підприємства. Тут Русланові Требушкіну продемонстрували техніку, якою працюють, та відзвітували, як зустрічали перший сніг. У нас організоване круглосуточне дежурство. Люди виходять і ночі. Всього задіяно 20 одиниць техніки, із них 4 – це ті, які ще задіяні в посипці, остальні – в прочистці і погрузці піщано-сольової смісі. Також керівник комунального підприємства показав і новенький піскорозкидальний бункер. Загалом же техніка підприємства застаріла і потребує оновлення, тому Денис Зусмановський має намір звернути на це увагу депутатів. Загалом же роботу БКП Руслан Требушкін оцінив позитивно. Предприятие заранее подготовилось к зиме, поэтому и так оперативно сработали. То, что касается запасов, приобретено порядка 2000 тонн песка, проведи тендерные закупки, и приобретена соль. И, естественно, налажено дежурство круглосуточно, когда идут снегопады, чтобы проезд не был затруднен, когда люди просыпаются и едут на работу. Звернув увагу міський голова і на стан вікон у складах. Запропонував комунальникам замінити їх на ті, що були зняті під час ремонтів у школах. Із БКП Руслан Требушкін попрямував до Роденського фізкультурно-оздоровчого комплексу. Коротку екскурсію провели заступниця Покровського міського голови Маргарита Ідрісова та начальник управління спорту Віталій Щербінка. Перший раз ми вийшли в тот код, який повинен бути організований. Тому зробили дуже оперативно ремонтні роботи. Ну і, в принципі, завершили. Мерові продемонстрували сучасні та стильно облаштовані роздягальні, санвузли та перехід до спортивної зали. Ця частина ФОКу вже закінчена. Чекають лише на нові меблі. Ми плануємо обладнати всі роздягальні, обладнати кабінети медичної сестри, кабінети тренерські. Завдяки відремонтованій крівлі та центральному опаленню температура у залі 18 градусів. Для підключення будівлі до котельні було прокладено близько 600 метрів труби. Також встановлено лічильник і регулятор температури. Ми ж розуміємо, скільки б ми не латали, все одно треба перейти в капітальний ремонт. Соответственно, сейчас изучают инженера нагрузку. Сейчас уже мы понимаем, что нагрузка очень сильная на то, что висят груши боксерские. И когда по ним бьют металлоконструкции, они играют. Соответственно, у нас постоянно крыша вибрирует, и из-за этого расходится. И она течет. Сегодня мы видим, что в ФОКе тепло. Почему? Потому что сегодня переключили на центральное отопление. И таким образом сегодня обеспечивают теплоснабжение в полном объеме, и здесь, по-моему, тренироваться комфортно. Утім, для вирішення усіх проблем зі спортивною залою потрібна капітальна термомодернізація. Після виконання цих робіт планується розпочати облаштування другого поверху. Там планується розмістити гуртожиток для спортсменів і спортивний табір.